Кияни, якщо ви втомились від сірої буденності, вам сюди. Бацат на Печерську запрошує вас відвідати одне чудове місце. Зараз побачите. Нарешті я відвідала оранжерейний комплекс і почну свою розповідь з азалій та камелії. В експозиції представлено 30 сортів азалії та 15 сортів камелії. Ви, до речі, їх розрізняєте, азалії від камелії? Загалом колекція азалій та камелії Боцада Гришка за кількістю видів та сортів займає друге місце в Європі. Основу складають сорти азалії індійської, аналогів якої немає в інших ботанічних садах України. В колекції збереглися рослини 25 старих німецьких сортів селекції 20-30 років минулого століття, такі як професор Вальтерс, Аполло, Целестіна та інші, а також 29 сортів та гібридів, що були створені в Центральному ботанічному саду в 60-70-х роках. Камелія представлена двома видами – камелією японською та камелією олійною. Загальна площа експозиції – 424 квадратних метра. Ну, досить невелика. Час масового цвітіння – січня до середини березня. Знайома з Лондона розповідає, що у них зараз в місті цвітуть камелії в відкритому ґрунті. Їх багато майже на кожному кроці. Кому не вистачає кольорів, вам боцат. Мені не вистачає, я це відчуваю фізично. В 2001 році 5 сортів азалії індійської. Азалія індійська – це рододендрон індійський. Одна рослина – дві назви. Так от, 5 сортів азалії індійської, отримані в ботсаду, були занесено до реєстру сортів України. Назва сортів – це Київський вальс, Аленький цвіточок, Героям війни, Огоньок, Сузір'я. Також в колекції представлені два види природних рододендронів, видові форми. Камелії ще тільки починають цвісти. Зараз цвітуть такі трояндоподібні, а взагалі є анемоноподібні, півонієподібні, напівмахрові та махрові. Камелія родить чаю. Раніше коштувала великі гроші. Ми спостерігали за фотосесією великої групи інстаграмних дівчат. Взагалі, гарне місце для фотосесії, для побачення. Наприклад, на День Святого Валентина. Чому ні? Взагалі, чарівне місце, майте на увазі, вхід 20 гривень плюс 50 вхід в ботсад. Але це лише частина оранжереї, яку я вам показала. І тут ще багато цікавого. Обов'язково приходьте. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте і всім гарного дня!